Друзі, привіт! Часто, коли в моєму житті трапляються яскраві емоції та події, я починаю писати вірші. І зараз хочу поділитися з вами однією з таких історій. Коли знаю, як бути з тобою, без тебе бути не хочу вже. У вихрі танцю сплелися двоє. Їх погляди зустрілись. Ой, невже? Ти посміхався мені, я мліла від сорому, але посміхалася завжди в отвіт. Ми були щирі, красиві, закохані. Не потрібен був нам увесь світ. Ти запрошував до танцю, я погоджувалась. Бо так то має бути. Століттями складається історія, де хлопці дівчатам пропонують руку. Але той перший танець разом я підлаштувала. Змінилася з дівчиною. До тебе в пару стала. На другий танець я сказала, іди до мене. Ти підійшов, затанцював, і так спокійно стало. Я купалася в танці з тобою, а в душі ніби мед у мені розливався. Шуткував коли зі мною, я щиро від душі сміялась. Ти з'явився отак, просто звідкись, і не знала до цього часу моя історія твого імені українського. Богом дане тобі з любов'ю. І коли тебе поруч нема, з іншими хлопцями я в парі повинна намагатись відчути хоч щось, бо така-то професія моя дивна. Там танцювати не хочеться вже, хоча як-то я це і люблю. Але не хочу я посміхатись другому і не можу до іншого відчувати люблю. Дивна річ. Танцем зветься. Люди в парах рухаються умовно. Але дуже мало таких на світі ведеться, що то не танець, а душах розмова. Я вдячна тобі, що знаю, як бути має. Але що робити з цими думками, я, віриш, справді не знаю.